Понад 900 об'єктів, що належать РФ, націоналізують. Мова не про закриття, а про передачу майна у власність України за особливою процедурою, яку ухвалили ще в квітні. До переліку увійшли відомі підприємства, зокрема «Енергомашспецсталь» у Краматорську. На 92% воно належить офшорній кіпрській компанії, яку контролює «Росатом». Також у списку є і популярна мережа магазинів брендової косметики. Розпоряджатися об'єктами держава зможе на власний розсуд. І про процес націоналізації російських активів, про те, хто перший на черзі, поговоримо з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, заступницею голови комітету з питань економічного розвитку. Бачу, ви з нами. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Ще в березні парламент ухвалив закон, який дозволив націоналізувати майно Росії та її резидентів без будь-якого відшкодування його вартості на підставі рішення РНБО. Згодом парламент поширив дію на фізичних та юридичних осіб, які публічно заперечують чи підтримують збройну агресію проти України або ж окупацію. І ось Верховна Рада розгляне питання про націоналізацію активів Російської Федерації в Україні. А якою буде процедура? Поетапно розкажіть нам, і чому вона така складна? Ну, тут потрібно розуміти, що є два різних механізми, наразі передбачених в законодавстві. Це так званий судово-санкційний механізм, який передбачає конфіскацію через Вищий антикорупційний суд в рамках накладених санкцій. Цей механізм буде застосовуватись до фізичних осіб, які не тільки заперечують російську агресію, але й, наприклад, фінансують російську агресію проти України через вимивання податків, через відмивання коштів та виведення прибутків до Російської Федерації. В цю категорію потрапляють теж багато медійних активів, про які ми говоримо, які є на слуху. Це в основному активи російських олігархів. Наприклад, сумнозвісний Миколаївський глиноземний завод олігарха Дерипаски, чи Альфа-банк Михайла Фрідмана, чи, наприклад, відомий торговий центр у Києві Ocean Plaza. Ці всі активи будуть конфісковуватися через суд та передаватися в державну власність. Що стосується активів Росії як держави, це саме той закон, який ми ухвалили в квітні, то тут буде потрібне рішення Верховної Ради для того, щоб їх націоналізувати. І я поясню, в чому різниця. В нас є дуже таке застереження, можна сказати, міжнародної спільноти, яке говорить про те, що не можна конфісковувати державні активи. Навіть є рішення Міжнародного суду ООН за 2012 рік, який говорить про те, що жоден національний суд не може конфіскувати активи держави, навіть якщо вона грубо порушує міжнародне право, як це робить, наприклад, Російська Федерація. Тому ми рішенням Верховної Ради, законом Верховної Ради надаємо найвищої легітимності такому рішенню, говоримо, що це відбувається з точки зору суспільної необхідності і для того, щоб покарати Росію за її вчинки. Хоча це не виключає того, що ми будемо вимагати і компенсацію за нанесені збитки, і будемо позиватися до Росії в міжнародних інстанціях, в міжнародних судах з приводу усіх злочинів, які вони здійснили на території України. Але цікавить, от саме в практичній площині, якщо конфіскація через суд, є виконавча служба, я так розумію, а якщо це рішення Верховної Ради, як це виглядатиме на практиці? На практиці, після ухвалення рішення Верховної Ради, ці активи отримують нового власника. Це держава Україна в особі спеціалізованого державного підприємства, яке отримає ці активи. Тобто, якщо це корпоративні права, то власником цих корпоративних прав, чи часток, чи акцій стає держава Україна. Якщо це майно, теж власником стає держава Україна і може ним розпоряджатися. Тобто ми заходимо на підприємство, що стосується людей. Це підприємство продовжуватиме працювати. Люди не будуть позбавлені роботи чи будуть звільнені?
перехід підприємств, особливо працюючих підприємств, в державну власність не означає їхнє закриття. Держава не зацікавлена в тому, щоб знищити ці підприємства. Ми зацікавлені в тому, щоб вони приносили прибуток в бюджет України або через податки, які будуть відповідно належним чином тепер сплачуватися до державного бюджету, або, наприклад, через приватизацію. Такий механізм також обговорюється, що ці активи можуть отримати нового власника, який не пов'язаний з Росією. На досвід яких країн ви спиралися, от розробляючи цей механізм, і наскільки успішним був цей механізм? Тут потрібно розуміти, що Україна йде по достатньо унікальному шляху. Я про це вже трошки раніше говорила, про те, що в західних країнах, які накладають санкції на Росію або на російських фізичних осіб, є така пересторога через те, що приватна власність є недоторканною в західних країнах. Тому наразі правовий механізм конфіскації активів ухвалений лише в двох країнах світу. Це Україна та Канада. Також по цьому шляху йдуть Сполучені Штати Америки. В них є відповідний проект законодавчий, який розглядається у Конгресі та Сенаті, але він ще не ухвалений. Будемо сподіватися, що він буде найближчим часом ухвалений та запрацює. Тому до України тут якраз буде прикута дуже велика увага, як відбувається процес націоналізації чи конфіскації майна російських бізнесменів та олігархів. Тому що від того, наскільки це прозоро пройде і успішно, залежить, чи захочуть і чи зможуть наші дипломати переконати наших партнерів запровадити такі механізми в своїх країнах. От ми говорили про підприємство «Енергомашспецсталь» у Краматорську і про мережу магазинів косметики, відому, не буду називати, аби не було рекламою. Вони контролюються офшорними компаніями. Наскільки складно отут знайти російський слід і довести, що це належить Росії? Цим питанням займається Служба безпеки України та частково Національне агентство з питань запобігання корупції, які зараз долучені дуже активно до пошуку цих активів на території України. Вони надають інформацію уряду про те, хто є справжнім кінцевим бенефіціарним власником. Це достатньо кропітка аналітична робота для того, щоб зрозуміти, кому належать ці всі офшорні компанії, тому що ви маєте рацію в тому, що зрозумілих причин органи влади Російської Федерації структурують свою власність через ось такі офшорні компанії. Хоча, відверто вам скажу, в цьому списку, який підготував Кабінет міністрів, є і об'єкти, якими напряму володіють російські органи влади. Вони, як правило, знаходяться в Криму. На жаль, по ним негайна конфіскація буде неможливою, але після звільнення Криму націоналізація відбудеться і там. І пані Роксолано, хочу ще встигнути задати вам питання. Верховна Рада України звернулася до Євросоюзу з проханням скасувати мита та квоти на український експорт до завершення переговорів про членство України в ЄС. Це один із інструментів для підтримки українських виробників. Який ефект вже відчула від пільгового режиму наша країна? Які очікування? Незважаючи на дуже загалом складну торгівельну ситуацію в країні і ситуацію, коли експорт падає загалом, експорт до Європейського Союзу в нас зріс за три квартали 2022 року. Ми перевищили довоєнний рівень експорту до Європейського Союзу на 6%. Це стосується не тільки продуктів харчування, на які дуже сильно зросла світова ціна, але й, наприклад, електроенергії, тому що ми почали експортувати великі кількості електроенергії до Європейського Союзу. І виробники цим користуються, тому що в нас не тільки захисні заходи Європейський Союз знизив, але і прибрав усі квоти. Пам'ятаєте, ми часто говорили про те, що в перші дні січня в нас вичерпувалися квоти на мед, на яблучний сік, на багато товарів. Ось зараз це можна експортувати в безмежній кількості без мита. Тому ми попросили продовжити цей режим.
Дякую вам. Дякую, що приєдналися в такий ранковий час до нас. І до нових зустрічей у прямому ефірі. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка, заступниця голови Комітету з питань економічного розвитку.